Під впливом низьких температур в організмі людини можуть виникати прояви досить рідкісної алергічної реакції – алергії на холод. Її симптоми можуть розвиватися в холодну пору року на вулиці, в разі контакту з холодною водою, наприклад, миття посуду, купання у водоймі, при вживанні холодної їжі чи напоїв, або ж при холодному сильному вітрі. Приймаємо хворих з різною алергічною патологією, але в зимовий період зустрічається у нас хворі, як ми кажемо, з крапив'янкою. Ну, крапив'янки є багато у нас видів, але зимовий період може частіше, якби хворі зустрічаються з холодовою алергією або холодовою крапив'янкою. Холодова алергія, значить, виникає внаслідок дії низьких температур. Це може бути мінусова температура, може бути, коли мокрий сніг, може бути при контакті з холодною водою. Підвищена чутливість організму людини до низьких температур може проявлятися по-різному – холодною крапив'янкою, ринітом, кон'юктивітом, дерматитом чи навіть астмою. Місцева така реакція. Можуть бути почервоніння кістей, наприклад, колін, колінних суглобів. Може бути пічія в місці, якби кажуть, ну, кісті більше, де підвержена якби ті ділянки тіла. Значить, можуть бути свербіння, можуть появлятися папульозні такі висипи. Ну, вони можуть тримати від 5, наприклад, до 15 хвилин. Але якщо хворий, наприклад, виходить із тих, потім заходить в тепле приміщення, заходить там, немає контакту з холодовим фактором, вони проходять. У більшості випадків хвороби зустрічаються серед жінок молодого віку і дітей. Це пов'язано з більш тонкою шкірою і зниженими захисними функціями епідермісу. Можуть бути більше підвержені хворі ті, які, наприклад, курять, мають якби погані такі звички, ті, які, наприклад, працюють на холоді, наприклад, базарні наші установи, будівельники, робітники, які працюють на відкритому повітрі. У побуті якби майже не зустрічається. Значить, може бути ще зв'язано з тим, що, наприклад, хворий – це молоді дівчата, скажімо так, які носять багато синтетичних речей. Найпростішим і дієвим способом боротися з холодною крапив'янкою служить відсутність подразнень низькими температурами. Проте, на жаль, це не завжди можливо, тому необхідно дотримуватися певних заходів, спрямованих на захист організму від впливу холоду. Наприклад, використовувати захисні креми та мазі перед виходом на вулицю в холодну погоду, носити захисний одяг, пити в цей період тільки теплі напої. Систематичного лікування не треба. Головне, щоб уникнути того фактору, який йому це спровокував. Носити в період, як ми кажемо, холоду таку хлопкову одяг, тепер вже багато, правда, є це термобілизни, в принципі, так що якби такого, ну, якби загрозливого такого стану немає. Для того, щоб убезпечити себе від проявів цієї алергії, потрібно тепло одягатися, намагатися не дихати холодним повітрям і змазувати відкриті частини тіла жирним кремом, який відмінно захищає від холоду. Для профілактики також лікарі рекомендують приймати вітаміни та зміцнювати імунну систему.